Оксана приїхала у Бережани з Лисичанська ще навесні. І у цьому волонтерському центрі разом з сім'єю спершу вони отримували допомогу, а потім і самі стали волонтерити. І татко допомагає, так? Воно в нас... і бабуля. І бабуся, і наша бабуся допомагала. Коли ми відкривали гардероб, бабуся приходила і теж допомагала. І дідусь наш допомагає. В школу возить, там що треба, теж допомагає. Дідусів возить. Жінка каже, у Бережанах їх прийняли дуже гостинно. І тепер вона задумується над тим, аби залишитись на Тернопільщині. Адже тепер тут у неї більше знайомих і друзів, ніж у рідному Лисичанську. Друзі роз'їхались по всій країні. Інколи спілкуємося, деякі поїхали за кордон. А ті, що залишились там, то вони вже не друзі, якщо чесно. Ну, чесно, я навіть не хочу з ними спілкуватись. Щодня Оксана відсортовує сотні речей – від рушників до подушок і шкарпеток, аби забезпечити внутрішньопереміщених українців теплими речами на зиму. Привозять це, складаємо по полках, сортуємо, кожен день відкриваємо, люди приходять, бо дитяче харчування, і памперси, і ковдри, і у них немає нічого. Цей волонтерський штаб функціонує з першого дня війни. Його заснувала Алла Соколовська, щоб надати допомогу тим українцям, які тікали від війни на Бережанщину. Ми створили одразу координаційний штаб з дівчат, які оприлюднювали інформацію, де можуть люди розселитися, і збирали інформацію, яких людей потрібно розселити, а також тварин, яких потрібно прихистити, тому що дуже багато приїжджали з тваринами. Також багато приїжджали з маленькими дітьми, і відповідно дуже швидко треба було опрацьовувати сегмент надання допомоги малюкам. Допомогти породіллям чи записати дитину на заняття з музики. Таких різних запитів з початку війни було сотні, і кожен з них вдалося задовольнити. Комусь було важливо влаштувати дитину на скрипку, бо вона один з найкращих скрипалів України. Комусь було важливо юридична допомога повернути дитину з-за кордону, яку підсадили комусь в машину. За 9 місяців війни у цьому волонтерському центрі підготували близько 30 тисяч харчових наборів для внутрішньопереміщених осіб. Бережанські волонтери допомагали людям з першого дня війни і продовжуватимуть це робити до перемоги. Вони уважно слухають настанови виховательки перед дуже важливим завданням – зробити найсмачніше та найкрасивіше печиво для наших захисників. А далі з захватом починають робити смаколики, і навіть наша знімальна група не в змозі відірвати дідлахів від такого захопливого процесу. Я тут ліплю печеньки. Ой. Печеньки, правильно? Так. І прикрашаю. І прикрашаєш. Як будуть виглядати твої печеньки, розкажи. Якими вони будуть? Не знаю, різними кольорами, не знаю. А от РТМ вже знає, які гудзики обере для свого печива. Синій, жовтий, такі патріотичні, коричневий, червоний. Червоний. Давай, вже можеш починати ставити. Розкажи, як ти їх будеш ставити. Синій зверху, жовтий коло синього, коричневий знизу, червоний зверху. Добре. Діти вже не вперше створюють солодощі для бійців своїми руками. Кожного разу це щось інше, кажуть у садочку. Процес від початку та до кінця контролюють вихователі. А далі у печива уже традиційний шлях – духова шафа, пакування, передова. Після цього ми заносимо це печиво на кухню, там його будуть випікати, і тоді ми все опаковуємо красиво і волонтерами відправляємо на передову. Також до печива ми поставимо такі гарні малюночки, які дітки малювали своїми ручками. Це все для наших військових. На початку широкомасштабного вторгнення садочок номер 3 був гуманітарним штабом. Після відкриття персонал та батьки волонтерської справи не полишили. Роблять усе для найшвидшої перемоги і заразом показують дітям приклад. Наймолодші кажуть, усе підхоплюють дуже швидко. Вони в захваті, вони самі хочуть бути корисними, бути патріотами своєї країни. Вони з задоволенням готують печиво і передаємо захисникам. У нас є дуже багато
навіть наших батьків, які воюють на Сході, на Сумщині, в Запоріжжі, на Бахмутському напрямку. У відповідь захисники записують щемливі відео подяки діткам, які підбадьорюють їх у такий складний час. Хочемо висловити великі слова подяки за ваші чарівні і натхненні, наповнені любов'ю малюночки, які ви нам передаєте. Також ваші неперевершені оберіги – це щось із чимось. Ми вам дуже за них дякуємо. Вони допомагають нам нас захищати і боронити від ворожої кулі. Дякуємо вам за допомогу, а ми зі свого боку постараємося все, що ви мали спокійні мирні ночі, спокійні дні, і ви, щоб дуже гарно виховували наших діточок. Дякуємо. Ви наш тил. Завдяки вашій підтримці ми тримаємося і не падаємо духом. Слава Україні! Героям слава! Також у садочку організовують благодійні ярмарки та акції, аби зібрати гроші для наших захисників.